Вітаю вас в ефірі новини на UA Чернігів у студії Дар'я Янушкевич. Вартість проїзду в чернігівських автобусах підняли до 6 гривень. Школярі їздитимуть за 3 гривні на період з 1 вересня до 21 червня включно. Таке рішення ухвалив сьогодні виконавчий комітет міськради. Нова вартість проїзду діятиме після оприлюднення цього рішення. Нині квиток коштує 5 гривень. Деталі в сюжеті Альони Макаренко. Четвер, 9 ранку, до зали Чернігівської міськради на засідання виконкому заходять місцеві перевізники. У порядку денному – питання про вартість проїзду в маршрутках і автобусах міста. Суттєво зросла така складова собівартості проїзду, як паливо. Зокрема, вартість газу зросла на 26%, вартість дизельного палива – на 22%. Методика розрахунку тарифів на послуги пасажирського автомобільного транспорту – передбачає, що перегляд рівня тарифів можливо здійснювати при у разі зміни вартості палива більш ніж на 10%. За розрахунками перевізників, вартість квитка має коштувати від 7 гривень 80 копійок до 11,45. Ну, перший це скачок, який дійсно відбувся по топливу, і по газу, і по дизтопливу. Друга проблема – це відтік водителів за рубеж і відсутність водителів, нехватка, верніше, водителів, це приводить к необходимости повышения минимальной, да не минимальной, а заработной платы, и это тоже увеличивает расходы перевозчиков. Ну и с 1 января все мы знаем о том, что увеличится минимальная заработная плата, поэтому и было предложение, мы подали разрахунки о необходимости повышения тарифа, потому что со старыми тарифами мы просто не сможем качественно выполнять свои услуги. Разрахунки разные. І прибуток теж різний. Витрати, а витрати намного більше навіть. А ви можете цифри назвати? От прибутку, витрат в день, там, наприклад, співвідношення? Да я так, чесно говоря, так і, як би сказати, не подсчитывался, но я знаю, что растраты очень большие. Подавали, я не помню, по-моему, до 8 гривен, но я понимаю, что это очень много. Хоча б вже 6, хоча б щось, щоб щось перекривати. Проєкт рішення про підвищення вартості проїзду до 6 гривень виконком підтримує одноголосно. Дякую. Минулого разу вартість проїзду в маршрутках і автобусах міста підвищували в серпні з 4,5 до 5 гривень. Тоді заступник міського голови Олександр Лумако сказав, за яких умов можливе підвищення вартості проїзду до 6 гривень. Якщо перевізники будуть демонструвати готовність купувати новий транспорт, новий, не бувше використання, новий, вмістимості там 40-45 і більше місць, і будуть обладнувати їх системою обліку пасажирів, валідацію, да, то зрозуміло, що ми тоді будемо по-іншому до цих питань відноситися і готові там 6 гривень ставити, ну там якісь зважені середні по Україні. Депутати прийняли на сесії рішення про валідацію з 2020 року, з 1 січня, в зв'язку з тим, що це потребує, по-перше, інвестицій, по-друге, певного часу, а це підвищення пов'язане виключно з подорожченням бензину, і палива і мінімальної заробітної плати, яке буде з 1 січня, в разі, якщо б ми цього рішення не прийняли, ну, у нас була б загроза ще більшого скорочення кількості транспорту на всіх маршрутах або закриття маршрутів. Чернігівці новину про здорожчання проїзду в маршрутках сприймають так. Погано, тому що якість перевезень дуже низька, маршрутки переповнені і нема за що піднімати вартість. Хай зроблять відповідні умови, тоді будемо платити більше. Це не маршрутки. То, що з них люди випадають, это неправильно, по-моему. Но если поднимаете цены, так поднимайте и усовершенствуйте транспорт общественный. А то їздиш, що попало. Треба трошки перетерпіти, поки місто не почне створювати свій автобусний парк. Ми зараз цю історію дуже детально вивчаємо, для того, щоб вже з наступного року почати купувати автобуси і вже певні маршрути забирати на обслуговування комунального підприємства, тому що приватні перевізники не справляються з покладеними на них обов'язками. Рішення виконкому вступить у дію після його оприлюднення в четвер 20 грудня. Тобто 6 гривень за проїзд у маршрутках чернігівці платитимуть з наступної п'ятниці. Альона Макаренко, Євгеній Довбня, новини на UA Чернігів.
16 сантиметрів снігу за добу випало у південних районах області – Срібнянському та Прилуцькому. Там зафіксували найсильніший снігопад. В середньому опади снігу в області склали від 4 до 16 сантиметрів. В день дороги області чистили 101 снігопробиральна машина та 129 працівників облавтодору. Про це ЮА Чернігів повідомила речник Служби автомобільних доріг області Аліна Левочко. У Чернігові маршрути громадського транспорту, тротуари та зупинки розчищали 19 одиниць техніки та 39 працівників АТП-2528. Про це нам сказав менеджер зі зв'язків з громадськістю підприємства Владислав Савинок. Зараз працівники АТП-2528 оглядають місто, аби прорахувати необхідну кількість техніки та працівників, які прибиратимуть місто вночі. У Чернігові відновили роботи на недобудові, що знаходиться на перехресті вулиць Київської та П'ятницької. Цю будівлю заклали 10 років тому, навесні 2008 року. Тоді тут планували відкрити офісно-готельний центр. З того часу будівництво заморожували двічі, споруда змінила 3 власників. Зараз недобудова належить компанія «Ріелко», кінцевим бенефіціарним власником якого є чернігівський міський голова Владислав Атрошенко. Чому споруди не будували протягом 5 останніх років та коли її планують завершити – деталі в сюжеті. Ось цю недобудову, що стоїть на розі вулиць П'ятницької та Київської, заклали 10 років тому. З того часу будівництво двічі заморожували, востаннє – на 5 років. Історія будівництва цієї споруди почалася у 2000-х роках, коли земельну ділянку віддали під забудову, розповідає Олександр Гашпар, який слідкував за ходом будівництва. І лише навесні 2008 року тут почалось будівництво, забивання свай для майбутнього гостинічно-ділового офісного центру. Півроку тривало будівництво це, було зведено там 3 поверхи, здається, і після цього власниця Галина Чичикова продала цю недобудову, 37% недобудови товариству з обмеженою відповідальністю «ВАТЕС». В силу невідомих причин будівництво протривало дуже недовго і фактично було заморожено до 2012 року. У 2012-му власник перепродав недобудову компанії «Ріелко». Тоді будівництво відновили. У 2012-му теж протривало близько року, дійшли до верхнього поверху, до шпиля і заморозилося, в принципі, з 2013 до 2018, 5 років ще було заморожено. За даними аналітичної системи «ЮКонтрол», кінцевий бенефіціарний власник компанії «Ріелко» – чернігівський міський голова Владислав Атрошенко. Йому належить майже 80% акцій компанії. Питаємо, з чим пов'язані затримки у будівництві. Це господарські справи. Так треба було. Гроші збирали. Нещодавно будівельні роботи на об'єкті відновили. Коли саме, хотіли запитати у директора компанії Наталії Ольховик. Вона обіцяла надати коментар у четвер і показати будівельний майданчик. У четвер Наталія не зняла слухавку. Будемо сподіватися, що нарешті це бельмо зникне з нашої, буде якась гарна будівля там, сучасна. Дійсно, все буде добудовуватися. Приміщення. Буде офісний комплекс. Офісний. Без готельного. Виглядатиме офісний центр ось так. Закінчити роботи, як зазначено на інформаційному стенді, планують до кінця наступного року. Офісний центр хорошого класу, такого класу, як А або Б, звісно, буде в місті востребовано. А якщо таке кількість у нас для ділових людей, яким це потрібно? Представництво завжди є, просто ми їх не бачимо, тому що немає такого офісного центру. І вони всі ютяться по закоулкам, по яким-то частним домам, або по квартирам, або десь на задворках. Я предполагаю, що, скоріше всього, це буде престижний офісний центр. И поскольку он будет престижный, то, скорее всего, он будет дорогой. И, в общем-то, предположительно, понимая цену офисов сейчас и то, что там будет, я думаю, что, скорее всего, речь будет идти где-то вот 700 тысяч долларов за квадратный метр. Анастасия Лоза, Олександр Поліщук, новини на ЮА Чернігів.
Кожна десята захисна споруда прилог готова приймати людей у випадку надзвичайної ситуації. Щосьома готова частково. Про це новинам ЮА Чернігів сказав провідний фахівець Прилуцького міськрайонного відділу управління ДСНС в області Віталій Сердюков. Як виглядає протирадіаційне укриття та де розташовується підземний пункт управління тероборони Прилуг, бачила наша знімальна група. Це підвальне протирадіаційне укриття у 25-му дитсадку «Прилуг». Тут дві кімнати, туалет і резервуар для питної води. Також опалення і світло, а стіни розфарбовані так. Лавочок багато і, в принципі, в нас всі стільчики тут є, ми забезпечили. Ну, для наших дітей, ну, в принципі, тут і на підлозі є ще й покриття коврове, то ще можна сісти. Вентиляція є, два входи є. Ну, в принципі, я жалю, що можуть на в течение продовжительного часу тут знаходяться діти. А тут у разі надзвичайного стану розташовуватиметься пункт управління територіальної оборони в Прилуках. Це сховище філії «Укртелекому» на вулиці Київській, 166. У нас знаходиться пункт управління на случай надзвичайних ситуацій, пункт управління. Тут є виведені, от видите, виведені, в принципі, розетки, телефони. І написано, які, допустимо, служби за паралельно телефону, що є. В случае чого, що телефончики підключаються, і відсюди вже можна буде руководити ситуацією в місті. В даній кімнаті, видите, тут є у нас топчанчики, щоб люди могли віддихати. Вони є, видите, ну що, не зібрані. Тобто на момент, коли це треба буде, буде все зібрано. Є тут средства індивідуальної защити, противогази. Є резервуари для питьової води. Всі захисні споруди і сховища Прилуг позначені на цій карті, яку склало управління Державної служби надзвичайних ситуацій в області. Одне із них розташоване тут, на вулиці Земській, 39. Неподалік від підземного приміщення вказівники. Тут є опалення та світло. У випадку надзвичайної ситуації мешканці будинку повинні взяти з собою стільці та їжу. Люди теж повинні ж, вони должны понимать, что есть у них такая споруда под боком, но там нема нічого, що если, ну, ви хочете там укритися, то ви должны, соответственно, бігти туди з чимось. Взяти з дому стільці, там якісь продукти харчування, води і так далі. Загалом в місті 47 захисних споруд, 20 сховищ та 27 протирадіаційних укриттів, каже Віталій Сердюков. Готових до прийому людей – 10-та частина. Укриття від артобстріла, скажімо, можна укритися в усіх. Якщо згідно вимог, скажімо, інструкції про утримання захисних споруд, то готових у нас там їх, ну, скажімо, відсотків 10, обмежено готових, скажімо, відсотків, мабуть, 70. Якщо у радіусі 100-200 метрів від оселі немає обладнаної захисної споруди, сховатися можна у підвалі багатоповерхівки чи приватного будинку, каже Віталій Сердюков. Вікторія Кириченко, Дмитро Потіпака, новини на ЮА Чернігів. Про здорожчання вартості проїзду сьогодні будуть говорити о 19:20 у програмі «Тема дня». Якщо маєте запитання, телефонуйте до студії за номером телефону 67 87 33, код Чернігова 0462. А поки це всі новини на цю годину. Наступний випуск дивіться перед темою дня о 7 годині вечора. На все добре!